24 закарпатців, досягненнями яких пишаються краяни, обрали шляхом голосування на сторінці Facebook голови Закарпатської обласної ради. Усі переможці кажуть, не очікували такого визнання. Це не сюрприз, а це щось дуже таке емоційне, неймовірне. Я однозначно щиро вдячна всім людям, які оцінили мій малесенький внесок у цю справу велику. За моїми плечима тисячі людей, і це моє визнання, це визнання усього нашого волонтерського руху. Для мене це виключно тільки так. Дякую всім людям, які, бодай, 10 гривень долучаються до допомоги. Відзнака для всього Закарпатського народного хору, тому що цей рік для нас був надзвичайно дуже важливий. 75-річчя з дня створення нашого колективу, дуже багато акцій, незважаючи на те, що карантинні умови, і видання, і книги, і диску, і різні проекти, і започатковані, дуже багато. І звичайно, я хочу побажати всім нам і всім закарпатцям, всій Україні, в першу чергу нам, нашим краянам, побажати, щоб в наступному році ми ще більше любили своє, цінували те, що маємо, берегли свої традиції, свою культуру. І щоб ми себе поважали, любили своє, тоді будуть і любити, і поважати нас у цілому світі. Започаткував акцію Олексій Петров у жовтні минулого року. Протягом 2 місяців закарпатці визначали за допомогою лайків видатних у певній сфері, окрім політики, краян. Напевно, тому що я як спортсменка і відповідно маю результати, і люди знають і вирішили дати мені честь бути в серед цих людей, які відомі в Закарпатті. Книга «Діти папороті», яка обійшла за півроку Україну і навіть за кордоні побували, її вже перекладають. Повернулася додому символічно, була оцінена. Радісно, що книжки закарпатці починають бачити в них не тільки тексти, не тільки якісь оповідки, не тільки якісь історії, а якусь свою енергетику, свою якусь пояснення нашої сучасності, нашого духу. Бо ця книжка просякнута справді духом Карпат, духом історії, духом нашої природи, духом нашої історії. По завершенню акції відновили дошку пошани у парку Малий Галагов, яка була тут за радянських часів, але у більш креативній формі. Стенди містян, крім фото та короткі довідки про видатну особистість, QR-коди, за допомогою яких можна ознайомитися з її досягненнями і здобутками. Митці, творці, художники, книгарі, спортсмени, журналісти. Дуже багато і дуже цікаво, що таке розмаїття творчих, талановитих, працелюбних людей, які представляють сьогодні Закарпаття, звичайно, змогли опосередковано, без будь-якого впливу ані політиків, ані виконавчої влади, ані чиновників, сьогодні бути представлені саме тут. Ініціатива Олексія Петрова прийшла до вподоби краянам, тож вирішили продовжити у такий спосіб обирати кращих у Закарпатті людей і доповнювати дошку пошани. Адже у краї чимало закарпатців, якими варто пишатися.